Продовжують новини від команд «Фактів» СТВ та «Вікон СТБ». Мої вітання. Володимир Зеленський відвідав Сполучені Штати Америки. Президент України перетнув океан на запрошення американського колеги Джо Байдена. Він зустрівся із президентським подружжям, першими особами США і відвідав Сенат, де під час виступу передав сенаторам прапор. Кілька днів тому під час відвідин Зеленським передової його для американців як подяку за підтримку підписали захисники в Бахмуті. Я гадаю, що ми маємо однакові цінності і однакове розуміння життя, його сенсу. Отже, мій меседж, я звідчу вам миру, і ви розумієте вартість миру найбільше під час війни. Разом ми змагаємося за нашу спільну перемогу над тиранією. Це реальне життя, і ми переможемо. Я справді хочу перемогти разом. Дякую дуже. Не хочу, перепрошую, я впевнений. Пане президенте, я хочу завірити вас і всіх українців у тому, що ми з вами будемо стояти на кожному кроці цього шляху так довго, як це буде потрібно. Те, що ви робите, важливо не лише для України, але й для всього світу. Разом, я не маю сумнівів, ми підтримуємо це полум'я свободи і світло переможе темряву. Джо Байден оголосив про надання Україні мільярду 800 мільйонів доларів військової допомоги, яку увійдуть, зокрема, і передові системи протиракетної оборони «Петріот». Про це він сказав на брифінгу у Вашингтоні після переговорів з Володимиром Зеленським. За словами президента США, ракети «Петріот» будуть найважливішим активом для оборони України, але знадобиться деякий час, щоб завершити необхідну підготовку для роботи із системою. Байден подякував членам Конгресу за двопартійну підтримку України, зокрема, новий додатковий пакет на 45 мільярдів доларів у майбутньому. За словами президента США, український народ ніколи не залишиться на самоті. І Сполучені Штати будуть допомагати Україні захищати свою країну від агресії Росії стільки, скільки буде потрібно. Ми маємо чудові новини, з якими я повертаюся додому. Президент Байден сьогодні оголосив про новий пакет військової допомоги Україні обсягом біля 2 мільярдів доларів. І найсильнішим елементом цього пакету є комплекс «Петріот», те, що суттєво посилить нашу протиповітряну оборону. Це важливий крок у створенні дієвого повітряного щита для України. Тільки так ми позбавимо державу-терориста, її головного інструменту терору, можливості бити по наших містах, по нашій енергетиці, по наших людях. Ми обидва хочемо, щоб ця війна закінчилася. Вона могла б закінчитися вже сьогодні, якби Путін мав хоч якусь гідність і зважився на правильний вчинок. І просто сказав, ми відводимо війська. Але цього не станеться зараз. То що буде далі? Ми сьогодні говорили про те, що збираємося продовжувати допомагати Україні, досягти успіху на полі бою. Це можливо як з нашою допомогою, так і з допомогою наших європейських союзників. За словами Байдена, більше півсотні держав зобов'язались передати Україні майже 2000 одиниць танків та іншої військової техніки, понад 800 артилерійських систем, понад 2 мільйони артилерійських снарядів і понад 50 сучасних реактивних систем залпового вогню. Також США насилають боєприпаси для «Хаймарс», міномети, авто із захистом від мін, броньовані ваговози, високоточне авіаційне озброєння, гранатомети, стрілецьку зброю, підривні боєприпаси, приціли нічного бачення, захищені засоби зв'язку. 74-річний чоловік поранений внаслідок обстрілу села Станіслав на Херсонщині. Про це повідомили у тамтешній військовій адміністрації. Завчора російська армія вдарила по населеному пункту кілька разів. Через ворожі атаки довелося евакуювати місцевих жителів з пунктів видачі гуманітарної допомоги та незламності. Напередодні в селі Новий Бурлук, що у Чугуївському районі Харківщини, на міні підірвався тракторист. Він саме виконував польові роботи, коли наїхав на касетний боєприпас від ракети, що залишився після обстрілу російськими окупантами. Внаслідок вибуху водій отримав тілесні ушкодження. З осколковими пораненнями його доправили до лікарні. Поліцейські наполегливо рекомендують громадянам не пересуватися там, де можуть бути заміновані ділянки. Це узбіччя доріг, лісосмуги, нерозорені поля. А в разі виявлення вибухонебезпечного предмету, негайно телефонувати до поліції або рятувальників.
Тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області росіяни напередодні вкотре накрили вогнем Нікопольський район на Дніпропетровщині. З реактивних систем залпового вогню та важкої артилерії ворог 6 разів гатив по мирних містах та селах. Ця атака, на щастя, минулася без постраждалих, втім є значні руйнування. Зокрема, в Понівечині росіянами Червоногорівській громаді. Подробиці далі в сюжеті. Ані дня без обстрілів. Марганець, Камирівська та Червоногригорівська громади. Напередодні росіяни скерували туди понад 70 смертоносних снарядів. Пошкоджені з десяток приватних будинків, господарчі споруди, автомобілі, газопровід та електромережі. У Червоногригорівській громаді через ворожі снаряди зайнялася пожежа. До ліквідації вогню від ДСНС були залучені 8 рятувальників та 1 одиниця пожежно-рятувальної техніки. Щойно російський снаряд приземлився, на цьому подвір'ї спалахнула пожежа. Вмить загорівся сарай. Всі запаси, зерно та корм для тварин вигоріли вщент. Від чергової ворожої атаки постраждали автівка та будинок, розповідає онук господарки. Бабушка відпочивала в себе в спальні, вона живе одна в цій хаті, ми проживаємо в сусідній. Знову ж таки, в другій ночі почули вибух, вийшов, подивився, обійшов все довкола, побачив, що з бабушкою, в принципі, все добре, повилітали тільки криша, ну і потім побачили, що пошкодження біля сараю. А пані Тетяну від смерті врятувало те, що вона не ночувала вдома, каже, як відчувала небезпеку. Я цю ніч не була вдома, слава Богу, бо хотів. Так би спала якраз от рядом біля віконця, якого нема, на цій от криші дряви, якої нема. Ось так нині виглядає будинок жінки. Вороже залізяче поцілило просто в підвал. Для проживання рідна оселя нині непридатна. Туалетної, душової, курятника нема, підвала нема. А з колками там побіла у мене, внутрі теж, на швейній машині, навіть метал. Розбирати завали гуртом допомагають родичі, друзі та сусіди. Насамперед, важливо якнайшвидше, бодай якось, законсервувати понівечене росіянами житло. Адже попереду чи не найхолодніша зима за роки незалежності. Все описуємо, стройматеріали, будматеріалами допомагаємо. Тобто люди паралельно їдуть в школу, де знаходяться будматеріали, шифер, ОСБ, тарпаулін, пролісок. Вони якби отримують першу необхідну допомогу і також мають право тоді ще звернутися за допомогою матеріальної на виконком. Засідає виконком колективно і вирішує вже на підставі акта, яка ступень руйнації, і тоді в залежності кому 1000, кому 5, кому 10, кому 15, тобто кого є там пів хати, нема повна руйнація, то максимально 50 тисяч. Тим часом, після чергової масовної атаки росіян, енергетикам області врешті вдалося заживити всю критичну інфраструктуру. Всі котельні та водогони працюють у штатному режимі. Втім, людей вкотре закликають дотримуватися режиму тотальної економії. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Від 60 до 65% – такий реальний дефіцит електроенергії нині в Києві. Про наслідки останньої російської атаки іранськими шахедами розповів це ректор Центру дослідження енергетики Олександр Харченко. Станції, які забезпечують електрикою київський регіон, значно ушкоджені. У столиці чекають газотурбінного обладнання, щоб налагодити генерацію електроенергії. Олександр Харченко попередив, що найближчі кілька тижнів жителям столиці слід готуватися до того, що більшість доби світла в оселях не буде. Тривають роботи, вони йдуть і відновлення відбувається, але враховуючи характер пошкоджень, враховуючи те, яке саме обладнання постраждало, я би сказав, що киянам слід готуватися до того, що наступні щонайменше 2-3 тижні наявність електрики протягом 4-6 годин в будинку – це добра новина. За прогнозами Олександра Харченка, якщо російська армія не завдасть чергового масованого удару по українській енергетиці, то за тиждень-півтора вдасться повернутися до планових відключень. Зокрема, у Києві та області. Однак вони не будуть комфортними, адже у кращому випадку електрика в оселях буде 10 годин на добу. На фронті загинув колишній політв'язень Кремля Геннадій Афанасьєв. Про це повідомив Олег Сенцов. Дружина Афанасьєва також підтвердила цю інформацію. Геннадій Афанасьєв воював у складі 130-го батальйону територіальної оборони і загинув на Луганщині під Білогорівкою. Нагадаю, ФСБ його затримало 2014 року у Сімферополі за звинуваченням у підготовці терористичних актів. 2016-го Афанасьєва обміняли. Після повномасштабного вторгнення Росії Геннадій одразу став до лав тероборони. У колишнього політв'язня Кремля лишилася дружина і дворічна донька.
Щонайменше 1500 наших громадян, за даними МОЗ, втратили кінцівки у цій війні. Це наші воїни та постраждалі від російських обстрілів цивільні, серед яких також є й діти. Сталася ампутація вкрай сумна. Статистика ампутації вкрай сумна. 70% українців втратили ноги. 30 руки. В Одесі вже понад 10 років працює центр протезування «Телус». Тут коштом держави можна отримати консультацію та високоякісний протез. Брав участь в обороні Маріуполя. Два польових. Лічення адекватного нічого нету. Ангрен. І ампутація. Уже, коли Маріуполь вже майже повністю була окупірована. Олександру 27, він родом з Одещини. З початком повномасштабного вторгнення боронив Маріуполь. Та вже за тиждень під час бою Олександру прострелили ногу. Боєць каже, поранення було не тяжким, та відсутність ліків і медичної допомоги, якої в окупованому місті вже не було, призвели до ампутації. Там, виходить, за счет блокади міста. Ресурсов нету. Раз в 3-4 дня прийшли, примотку зробили. В принципі, можна було зберегти ногу, ну. Так вийшло. 2 марта ранення, два польових. 19-го ампутація. Вже за кілька місяців бійцю вдалося встановити тимчасовий протез. Нині він тренується ходити вже на постійному, зробленому спеціально для нього в Одеському центрі протезування. 3 роки назад ампутація була із-за спинномозгової грижі врожденної. Це винуждена міра для того, щоб зупинити цей процес. Ну, в принципі, 3 роки я на протезі. А це вже мама 2 дітей Карина. Кінцівку втратила через хворобу. Та тепер жінка вже на своїх 2 опановує танці. Движення якесь класне, ти ж знаєш, чи ти стесняєшся? Танцями я почала займатися після 1-го протезування. І в процесі вже мінялися протези, комплектуючі. Ну, якби підбиралася по... Под то, чим я займаюсь. Цей центр протезування працює вже понад 10 років. До війни тут допомагали людям, які втратили кінцівки через хворобу внаслідок нещасного випадку або ДТП. Тепер же левова частка скалічених саме внаслідок російської агресії. Протезування відбувається державним коштом, і кожні 3 роки людина має право на безкоштовну заміну протезу. Для граждан України все протезування безплатне абсолютно. В будь-якому центрі, який він вибирає для себе, протезування буде повністю безплатним. У цьому центрі проходить майже повний цикл виробництва. Кінцівки виготовляють з імпортних матеріалів. Тут же пацієнт може отримати і фізичну, і психологічну реабілітацію. Тому за якісними послугами протезування немає потреби їхати за кордон, певнять працівники центру. На даному етапі в наше время протезування нижніх конечностей в нашій країні доволі таки на високому рівні. Не обов'язково їхати за границю для того, щоб там отримати якийсь особливий протез. Ми працюємо з тими ж поставщиками, які забезпечують комплектуючими весь цивілізований мир. Тобто ми використовуємо комплектацію і американську, і японську, і німецьку, тобто Європа, всі виробники, які в світі існують. За даними Міністерства охорони здоров'я, за 10 місяців війни росіяни скалічили щонайменше 1500 наших громадян. Окрім військових, через російські обстріли та мінно-вибухові травми протезування потребують і цивільні. Як дорослі, так і діти. Іванна Герасимчук, Євген Репенько, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Екс-глава Роскосмосу Дмитро Рогозін і так званий очільник уряду ДНР Віталій Хоценко поранені в Донецьку. Це трапилось нібито під час обстрілу готелю, в якому вони, за інформацією ЗМІ, святкували день народження Рогозіна. Прес-аташе Хоценка та особисто Рогозін підтвердили поранення. Рогозін сказав, що поранений у спину. Ще ЗМІ повідомляють про осколкові поранення в голову, сідниці та ліве стегно. Поранені також особи, які супроводжували Рогозіна, а ще 2 загинули, зокрема й охоронець так званого глави уряду ДНР. Росіяни, яких відправили воювати в Україну, кидають зброю та тікають з фронту. Такими спостереженнями в телефонній розмові поділився зі співрозмовницею один з окупантів. Діалог перехопила українська розвідка. Мобілізовані побили 3 місяці на навчанні і домой посмотали. У нас много, дуже 500-х. Дуже багато. А що це таке? 500-й? Это да. Который, блядь, автомат бросил и сказал, пошли все нахуй, я не буду дальше служить. И съебался нам. Також окупант бідкається, що російська армія не отримує розпіареної нової техніки. І такі новини на цю мить.